Айзек Азімов, фах стислий переказ. У повісті фах автор описує суспільство на землі у 66 столітті, де всі діти отримують знання через нейрокомп'ютерний інтерфейс. Також земля є постачальником спеціалістів для зовнішніх святів. Найголовнішими подіями у житті дитини є. День читання дата у вересні, коли діти восьми років отримують навички читання. День освіти дата у листопаді, коли підлітки 18 років отримують певну освіту і стрічки з професійними знаннями. Олімпіада відбувається у травні, коли підлітки, що отримали освіту, змагаються за вакансії, запропоновані представниками зовнішніх світів. Освіта, яку отримують підлітки, вибирається в результаті аналізу їх мозку. Її неможливо змінити. Звичайне навчання вже давно не застосовується, оскільки воно довго тривало і не могло гарантовано забезпечити потребу у спеціалістах для багаточисленних колонізованих планет. Для підлітка після отримання освіти залишитись на землі вважається професійним провалом. Джордж Плейтон мріяв стати програмістом, оскільки попит на них у високорозвинутих колоніях зробив цю професію престижною. Після дня читання він читав набагато краще за інших дітей, і щоб збільшити свої шанси на визначення придатності його мозку до цієї професії, потайки читав книги про комп'ютери. Отримання знань традиційним шляхом вважалося недоцільним заняттям, оскільки могло не співпасти з професією, до якої найкраще пристосований мозок. На День освіти йому несподівано повідомили про неможливість його мозку отримати будь-яку освіту. Його помістили у спеціальний заклад, де він проводить час у роздумах і за читанням книг. Через рік Джордж вирішує втекти, щоб звести рахунки із лікарем, що повідомив йому про його непридатність до професії. Заодно він відвідує Олімпіаду в Сан-Франциско, де бере участь у змаганнях його однокласник Тревіліан, що отримав освіту з кольорових металів. Тревіліан показує поганий результат, оскільки, як він повідомляє Джорджу у його стрічці, не було даних про спектограф Бімена, а тільки про попередню модель. Тому Тревіліан приймає невигідну пропозицію, щоб не залишитись на землі. Розсержено він запитує Джорджа, яку той отримав освіту, і між ними спалахує бійка. Від полісмена Джорджа рятує незнайомий професор Ладислас Інженеско. На прохання Джорджа він влаштовує йому зустріч із високопосадовцем нової найпрестижнішої колонії. Новіанин скаржиться на вузьку спеціалізацію та високу вартість спеціалістів з землі, але відмовляється від пропозиції Джорджа організувати навчальний процес на нові, оскільки в колоніях немає ресурсів, які потрібно було б багато років витрачати та ще без гарантії результату. Розчарований Джордж повертається до свого закладу і дізнається його справжню назву Інститут вищої освіти. Розчарований Джордж повертається до свого закладу і дізнається його справжню назву Інститут вищої освіти. Тут збирають людей, які мають бажання та настирливість розвивати науку. Джордж був під наглядом інституту ще зі свого дня читання, його втеча не була зупинена, оскільки була визнана корисною для усвідомлення ним необхідності справжнього навчання. Наприклад, під час втечі Джордж зрозумів, що Бімен людина, яка створила нову модель спектографа, та й люди, що створили всі існуючі стрічки, не отримували власного світу зі стрічок. Це все були люди, здатні мислити оригінально. Доглядачі Джорджа в інституті були соціологами, психологами, істориками, теж людьми, здатними до оригінального мислення. Але вони, врешті, отримали освіту за допомогою стрічок, оскільки не виявили такого бунтарського бажання отримати освіту самотужки і винаходити щось нове.